У черкаських даїшників новий керівник. Ним став Віталій Стрій. Виконувачем обов'язків начальника обласної державтоінспекції він призначений наказом головного міліціонера області. Віталій Стрій народився на Черкащині в Катеринопільському районі в органах МВС із 1993 року. Обіймав різні керівні посади в державтоінспекції. До призначення керівником обласної ДАІ працював на посаді начальника кадрового забезпечення. Нині своїм першочерговим завданням Віталій Стрій вважає налагодження співпраці ДАІ із самообороною.